Майже рік міліція Київщини вистежувала групу грабіжників. Трьох з восьми нападників затримали за зухвале пограбування підприємця. Озброєні молодики вдерлися до бізнесмена та, погрожуючи вбивством, почали виносити з будинку цінності. Лише набоїв, світлошумових гранат та муляжів автоматів забрали на 150 тисяч доларів. А загальний збиток постраждали, оцінив у 1,5 мільйона гривень. Решту нападників продовжують розшукувати. Учасникам банди загрожує до 15 років ув'язнення. В результаті проведення санкціонованих обшуків ми в них вилучили майже все викрадене майно. Це ті ж самі набої, і світлошумові гранати, і автомати. Навіть при проведенні подальших обшуків, ну, в інших приміщеннях, знайшли наркотичні засоби. Ви знаєте, що вам інкримінують, да? І согласні ви з цим чи не согласні? Я согласен з цим, я знаю, що мені інкримінують, я не согласен. Тобто ви не слухали? Нет, я не совершал.